нас саме формулювання нашої нагороди для цієї книги було «За увагу до потреб читача, за мінімалізм в оформленні, що пасує історії та ілюстрації, що залишають простір для уяви». Нам було дуже приємно бачити цю турботу, оскільки книжка сама по собі компактна, вона чудово виглядає зовнішньо, і ілюстрації Наталки були просто неймовірними, адже вони дуже влучно деталізовані, вони не надто мінімалістичні, але там не відбувається багато всього. І найголовніше – це те для нас, що там не були зображені головні герої, тому читачі мали змогу додумати, як вони виглядають. Також саме рішення з оранжевими акцентами, що використовувалися два кольори, на нашу думку, це було неймовірно влучним,